Новина про те, що країною шириться африканська чума, змусила хвилюватися і жителів Закарпаття. Особливо стало страшно людям після того, як у них вдома почали хворіти поросята. Утім, офіційно про це Закарпатті бояться заявляти. Кажуть, побачивши, як нещадно знищили усе поголів'я домашніх свиней у Київській області, переймаються, що завтра і до їхнього двору можуть прийти і зробити те ж саме. Цю розмову прихованою камерою нам вдалося записати в одному із районів Закарпаття. Як свині в нас хворіють, у людей вдома хворіють та дорізують. От люди здихав. Налякані люди. Дуже. А дивила одна жона той пошташка. Ну, пошту, що носить. Угу. Та каже, ми закопали двоє свинят. Купили, закопали двоє свинят. Ми, каже, вже 23 у селі. Ми кажемо то, що є, та й що кажуть. Дякую. То є таке, що ну, не п'ють свині, не п'ють, та й не колють, та здохнуть. А є таке, що і не колють, а й заріжуть, та й все. Африканська чума на Закарпатті є. Щоправда, вірус виявили тільки у диких свиней. Іршавський – один із районів, де зафіксували чуму у диких кабанів. Тут неподалік від Імстичева, Приборжавського та Лукова в урочищі Клубок на початку липня було знайдено труп дикої свині. Було виявлено пастухами свиноматку загиблу з двома поросятами. Це відбулося 2 липня. Був факт виявлення, потім зразу на місце виїхали лікарі ветеринарної медицини наші з району. Було зроблено відбір проб, які були надіслані до Києва та Львова, до лабораторій. І вже фактично 5 липня було підтверджено факт, що має місце зараження африканською чумою. Обстеження обходу номер 4 Білківського лісництва у селі Приборжавське, де фактично було виявлено цю загиблу свиноматку, прийняли участь у цьому протиепізоотичному обстеженні близько 20 мисливців з Імстичівського, Луківського та Приборжавського низових колективів. Також були присутні дільничні лікарі з Довжанської лікарні ветеринарної медицини. Також був присутній лісничий Довжанського лісокомбінату. Було проведено обстеження цієї ділянки, не виявлено жодних трупів більше було диких кабанів, як також і живих свиней не було виявлено. Були виявлені тільки старі сліди їх там перебування. Опісля в районі негайно скликали комісію, щоб запровадити протиепідемічні заходи, аби чума не поширювалася. Проводяться подвірні обстеження сіл, які знаходяться неподалік цього епізодичного осередку. Це село Приборжавське, Імстичево, Луково. І спеціалістами ветеринарної медицини і йде іменно роз'яснювана робота у тому напрямку, щоб унеможливити занесення у їхнє господарство вірусу даної хвороби. А це означає, щоб менше і взагалі заборонено у даному осередку збирати гриби, йти в ліс, ягоди. Дуже ускладнює ситуацію це, що зараз грибний і ягідний сезон, що можливе необхідно одягу, обуву, взуттю, якому йдуть люди в ліс, щоб не заходили ні в якому разі у своє приміщення, де утримуються поголів'я свиней. Де підхопили цю чуму дикі свині та скільки вони вже заразили інших кабанів, точно невідомо. Підступна ця хвороба тим, що дуже швидко поширюється, адже шляхів передачі є безліч. Хвороба страшна тим, що вона швидко передається, іде міграція тварин, і вірус, як обично, передається з тварини, тварина тварині, через предмети, через, ну, переноситься прямо, тварина мігрує, знаємо, мисливці не дадуть нам, що може мігрувати 30-40 і більше кілометрів за добу. Так. Пішла, посиділа на дикому загиблому кабанові і пішла на господарство, вже може піти зараження. А є варіанти дуже багато. У нас африканська чума в Російській Федерації, на кордоні з нашими Луганською і Донецькою областями. Різні шляхи. Вірус залишається на рослинах, ґрунті, усьому, до чого торкалася і де ходила хвора на чуму тварина. Збудник можуть переносити і на шкірні паразити та птахи. Передається чума через корм та пасовища. Там ліс, там. І нерідко взимку особливо можна побачити сліди міграції диких свиней тут поміж хатами. Тому проводимо роз'яснювальну роботу з людьми, щоб, ну, якщо щось побачить, десь або ну, дикого кабана, щоб зразу сигналізували, щоб ми мали уявлення, інформацію, що де пересувається, щоб могли прийняти відповідні дії.
Дикі кабани прекрасно знають, де росте солодка кукурудза прекрасна у людей. Свиноматка веде туди своїх дитинчат, щоб полосувати ними. І дуже багато є, і так само і в нашому селі, потрав дикими кабанами кукурудзи. От дивіться, тут буквально теж участок кукурудзи є. Я не сумніваюся, що десь, можливо, тут осінню будуть потрави якісь. Тому що, як бачите, ліс межує вже поруч. Фахівці ще раз закликають людей утриматися від походів до лісу, не пускати сторонніх до худоби, не згодовувати траву з лісу тваринам. Заборонені також стихійні ринки та лікування хворих свиней. Якщо ви побачили здохлу тварину, не підходьте до неї, а негайно викликайте відповідні служби. У замороженому м'ясі, копчених ковбасах, салі з інфікованої тварини вірус не гине. Тому фахівці просять людей ні в якому разі не купувати м'ясопродукти на стихійних ринках. Якщо це стосується ринків, то на таких ринках, де є лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи. Що стосується магазинів, то також людина у праві і, думаю, якщо котра дбає за своє здоров'я і за своє господарство, благополучність, щоб теж має право потребувати наявність ветеринарних документів. Небезпечний вірус ще й тим, що вакцин та препаратів від африканської чуми немає. Та й лікувати таких свиней заборонено. Єдиний метод боротьби із чумою – це знищення усіх тварин. Свиней вбивають, а туші спалюють. Тому на останньому засіданні Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Закарпатській облдержадміністрації було прийнято рішення про повну депопуляцію диких кабанів. В області, до речі, видано указ про відстріл диких свиней. Зараз головне, кажуть фахівці, не дозволити вірусу розповсюдитися на свійські тварини, адже африканська чума розповсюджується дуже швидко, і в такому випадку це може призвести до швидкого вимирання домашніх свиней, а також масового їх знищення. Було прийнято рішення, щоб забезпечити стабільний стан епізоотичний населення. Кабана потрібно все-таки депопулізувати. Першочергове завдання для нашого Закарпаття, щоб не допустити захворювання у підсобних лісних господарствах. Коли саме розпочнуть відстріл диких свиней, мають вирішити на засіданні Надзвичайної протиепізоотичної комісії 8 серпня. Сьогодні майже в кожному дворі є мінімум двоє великих свиней. Здебільшого селяни тримають поросят, щоб прогодувати родину. Мало хто продає, тому люди просять відповідні служби зупинити вірус, щоб чума не поширилася на домашніх свиней. Як не переживати? У мене діти вдома, та якщо це не буде, то на рік годувати дітей. Знаєте, що бояться? Двоє теж, звісно, бояться, всі бояться. Тож ручний, як казати, рік годуєш, рік живеш, а то куди не накупуєшся цього. Люди африканською чумою не хворіють. Небезпечна вона в іншому, адже вже завдала чималих збитків державі. Хтось навіть називає її біологічною зброєю. Дивно, що за роки існування цієї хвороби ніхто досі так і не винайшов ефективних ліків чи вакцин від неї, окрім радикальних методів знищення усіх живих тварин, які можуть бути носіями африканської чуми.